Нарешті сьогодні на плацкарті є немов купе. Сьогодні в купе є. Thank you.
Ну, то есть мы половину
там походу, конечно, на вводе, я вижу, там вот это было бажання, як було бажання, але не буде сюда. В Швейцарію на роботу? Скажи, хто був? Те, що 43 доларів в годину отримує. Ну, це жодні там. Ну, не казав, що там 10 євро.